Є слот-сіті, є настрій. Путін зробив шокуючу заяву про Авдіївку. Захватило 19 домів і утримує їх успішно. Росіянка на Донбасі розірвала своїм інтелектом. Я от, наприклад, злорадствую і каюсь, злорадствую і опять каюсь. А чеченці погрожують Путіну. Це храбрості попрошу. Хтось хотів сказати, що там порвем кого-то или... Ребята, не путайте, це наша територія. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Путін зганьбився по повній, бункерний намагався здивувати аудиторію і розповісти про приголомшливі успіхи російської армії. Але казати то нічого. Лише по мародерству вони перші, тут як тут. На одному з важливіших направлень, де йдуть зараз бойові дії, це Авдіївка. Вот эта группа ветераны. Впереди наших войск обогнала их. Впереди этих кадровых войск. Прорвала оборону противника и вышла на окраины Авдіївки. Захватила 19 домов и удерживает их успешно. Божевільня, нагадайте, які ви там називали цілі СВО? Залізти в будинки українців і вкрасти з десяток унітазів? Мужики там воюють, так слідують воюють. Що от такі люди, звісно, і повинні займатися воспитанням молодих людей. Оце вони навиховують. З такими наслідниками Росія ще довго матиме статус диких терористів. Хвилинки інтелектуальних думок міжнародної аналітики, поради висновків всерйоз не сприймати. Я зараз знаходжусь в місті Донецьк, Донбас, Донбас, Техас. Донбас или Техас? Как много похожего, да, в этих двух названиях. А все потому, что кому-то просто не нужно лезть со своими порядками, со своей демократией, со своими законами в чужую страну. Не нужно спонсировать гражданский госпереворот, правда? В чужих странах, на чужих територіях. Цікаво, про кого ж це вона говорить? Ох, точно, про США, звісно. Тож іще лізе в чужу країну. Далі увімкнулася Скабєєва. Осталось два понедільника до смерті, а он виводи не делає, не кається. Я от, наприклад, злорадствую і каюсь, злорадствую і опять каюсь. Потому що зараз то, що буде відбуватися в Америці, да, як говорив Жириновський, то, что у нас здесь происходит, это цветочки, а вот там вот будут ягодки. Это называется «не рой яму другому, сам туда попадешь». И когда прилетает бумеранг, он прилетает прямо в зубы. Поэтому открывайте пасть шире. Приказки, прислів'я, вся народна творчість пішло в хід. Злорадствую і каюсь, це теж Жириновський тебе навчив. І де ж він тепер? Оце цікаво. Схоже, в Росії відкривається другий фронт, внутрішня громадянська війна. Братці, не можна задавати честь друг другу, а безумно що нас. Тут, як ми прийшли, подумали, що ми якісь дикі. Ні, ми не дикі, ми адекватні, воспитані люди. Ми хотим представляти нашу республіку з хорошої сторони і показувати нашу воспитання. Це випадково не кадирівські хлопчики. Це він їх так гарно виховав, прямо як вовків. Но, коли задивають нашу честь, нам приходиться приражатися, як животні вовки. Ми знаходимося в Росії, ребята. Можна, да? Но. На соціальних сетях у тебе на сторісі видел, що хтось на нас хоче газувати. Якщо ти здесь, то вийди здесь. Я готов з тобою драться. Да не, в интернете это храбрости побольше. Кто-то хотел сказать, что там порвем кого-то или... Ребята, не путайте, это наша территория. Ваша територія? А Путін-то про це знає? Ви ж дивіться, бо Дон-Ватажок може і не допомогти. Шокуюча заява Путіна, бункерний абсолютно чітко і безсоромно запевнив, що розвиток Росії не потрібен. Лише занепад. І усе це на фоні напису про вибори. Ситуація називається «Втоплю себе сам». Об іскусственному інтелекті дуже важливо, дуже потрібно. І без цього невозможно. Но без фундаментальних исследований, без уміння мислити тих, хто приймає рішення,
искусственный интеллект многое может сделать, но может многое сделать в направлении развития, которое нам совсем не нужно. Навіщо Путіну розвиток, якщо його кінцева мета – Радянський Союз і затуркані раби в підпорядкуванні? Ніякого інтелекту, Скабєєва з усім впорається. Тому це чрезвичайно важливо, і цим, безусловно, будемо займатися. Я зараз не буду все перечислять. И фонды, соответственно, само по себе правительство должно, профильное министерство этим заниматься. И фонды эти сохраним, о которых те, кто этим занимаются, знают. Много сделано. Багато, але конкретно я вам не скажу. Не буду всього перераховувати, бо по накатаній схемі брешу. Все, що лється з рота Путіна, вода і брехня. Приємного плавання росіянам. Ще вчора його обожнювали і вивчали в університетах, а сьогодні уже можуть кинути за грати. На російську пропагандистську зірку шамана написали донос за підфарбовані косметикою очі у кліпі «Я русский». Активісти переконані, то суцільна ганьба для русських мужиків і виставлення їх гомосексуалами. Сам шаман робить вигляд, що нічого не знає. Ну, я не в курсі, я тільки-тільки приїхав, вернее, прилетів із Новосибірська, сразу сюди. Ну, да. І сразу же, от зараз от при вас улітаю, от сажусь в машину і улітаю в Пермь. Ну, у вас же точно ж нет такого, правильно? Нічого ну, вам видніє. Мені ніколи, грибу гроші мішками, а як посадять одного дам, та й відпустять. Наказ про привселюдне приниження кандидатів у президенти Росії дійшов і до Соловйова. Його червоною ганчіркою став Борис Надєждін із начебто антивоєнною позицією «Команда завалити». Хорошо знаю Бориса Надєждіна, він багато років на глазах, він починав як ярий демократ, ходив на передачі постійно. Тут вдруг вирішив стати кандидатом в президент, тут не ясно від кого. Як же незрозуміло, все тут ясно, а точніше продиктовано, ну понеслася. Тільки треба ж підписи збирати. Почав збирати підписи, не вийшло. В таком объеме, которым надо. Тут вдруг появляется, как я понимаю, секта Навального, предлагает свои услуги. Но сам факт, что на территории нашей страны, под видом сбора подписи, активируются сетки Навальнят, Ходорковского и украинских спецслужб, и это курирует, как я понимаю, гражданин Израиля, Кац, хорошенький кандидат. То есть это кандидат от кого? От украинских нацистов? Борь, как тебе не стыдно? Відгукнувся той, що на соромі знається. Боря просто нещасний чоловічок, який, ну, мій ровесник, який вирішив у старості, видно, хоч як-то слупити деньжонок, хоч на чому-небудь. Сім'я большая, кормить всіх надо. Борю жалко. Дурачок не понял, що його подвели, на самом деле, сейчас не під президентські вибори, а під статтю «Змена Родини». Це вже не участие в президентських виборах. Це вже стаття «Змена Родини». О, не усі ж мають такі гонорари від Путіна, як ти. А от щоб стати зрадником Родини, можна сильно і не старатися. Соловйов молодець, відпрацював на відмінно. Треба було ще в кінці агітувати голосувати за царя. Які ще вибори? За путінським планом російські вибори мають відбуватися без вибору. А тут якісь кандидати, змагання за голоси, плани змін на краще. Е ні, треба терміново глушити кандидатів, та хоч перфоратором. Мене постійно спрашують, де були очереди, очереди не було, тому що... Вызывать в очереди минус 30 не совсем правильно. Поэтому мы ходили по... План спрацював. Кандидат в президенти РФ Андрій Богданов раптово зняв свою кандидатуру. Я вийшов, щоб зробити заявлення. Я написав заявлення о снятті своєї кандидатури з виборів по... ситуация обнаружения зарубежного счета, который я не успел закрыть по понятным причинам. А як же, все зрозуміло. Чтобы не загружать избирком проверкой подписи и так далее, я написал заявление, чтобы они уже этим не занимались. И может, чтобы не переходить дорогу Путину и не ломать себе життя? Точно так же напередодні вчинив ще один кандидат – Сергій Бабурин. І ще й закликав звернути увагу на кандидатуру Путіна. Цікаво. Вчинок справжнього росіянина. Після голої вечірки співак Діма Білан поїхав на окуповану Донеччину рятувати свій зет. Тільки там, в дитячій лікарні і притулку для тварин, на його думку, можна відмити репутацію. Бути в Україні і нічого не вкрасти? Ні, це ж не по-російськи. Білан все зробив по правилах і змародерив з Донеччини кота. Вилізай мені руки. Ну, хорошо, я тобі помог. Далі що?
Тепер що мені потрібно вилізати руки до крові, що ли? Ще один. Спасатель Білан. Ви народжуєтеся з цією вавкою чи як? То ли він говорить спасибо, золотые руки, ти молодець, що мене взяв, ти-ти-ти-ти-ти. Цілуємо руки. Кажуть, хвостика Білан назвав шахтером. Як думаєте, гострі у котика нігтики? Огляд, на який заслужили росіяни, металобрухт поки що в цілому стані. Гусениця є, башня є, броня є. Невелике оточнення поки що є. Неймовірно. Сніжка не пробиває броню, оце техніка. Це бойова машина піхоти БМП-3. На ній доставляють воєнних к місту проведення бойових дій. Поміщається 7 чоловік піхоти і 3 члени екіпажа. А ще всі вони поміщаються в мішок. Якщо по дорозі будуть проблеми, ця машина готова постояти за себе. Вона вооружена 100-мм стволом. Ще автоматична пушка і ще пулемет. Стріляє такими снарядами і такими. Для повного фарша здесь повно електроніки, прицели, дальномери і прибори нічного видіння. Для повного фаршу всередину достатньо просто посадити окупантів. Далі механізм уже перевірений. Це одна із найкращих машин в світі в своєму класі. Кстати, прикол, вона ще й плаває. Прикол, вона ще непогано горить. Бачили ми уже одну з кращих армій в світі. Яка армія, така й машина. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.